Операція зі звільнення Херсона буде тривати до кінця листопада. Це прогноз від керівника головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова. Каже, нині в Херсоні найбільш підготовлені і боєздатні російські підрозділи. Більша частина з них – це військово-десантні війська, російські сили спецпризначення і морська піхота. Тобто найбоєздачніші підрозділи, які тільки залишилися в Росії. Каже, бойова складова російських військ на Херсонському напрямку – це приблизно 40 тисяч штук. Будемо це не тільки обговорювати з Олександром Коваленко, це військово-політичний оглядач. Він на прямому зв'язку зі студіями «Україна». Пане Коваленко, наші вітання вам. Доброго вечора. Коли ми говоримо про Херсон і про те, якими силами нам дасться його звільнення. Ну от ми не дарма перед цим, і Олена, і я так згадували про те, що за сухою статистикою стоять наші життя. І будь-яка контратака, будь-яка контроперація, вона несе у собі більшу кількість втрат з тієї сторони, яка контратакує. Ми, зважаючи на ці дані, які дає Кирило Буданов у загальний доступ, про які, скажімо, про яку ціну звільнення цього міста можемо говорити сьогодні, потенційно? Ну, скажімо так, це трохи помилково в реаліях сучасної війни говорити про те, що наступальні дії, вони можуть мати більше затрати серед особового складу, серед техніки і так далі, аніж у сторони, яка тримає оборону. Все залежить саме від того, як буде сплановано ці або оборонні, або наступальні дії. Та сьогодні ми можемо бачити, що Генштаб Збройних Сил України, він ніяк не форсує події, він їх не прискорює, він досить зважено робить кожен крок та діє саме активно та інтенсивно по тим напрямкам, де достатньо сформовано умов для контрнаступу. Або, наприклад, якщо ми кажемо про Харківський плацдарм, то ми могли бачити, як фактично за півтора тижні було звільнено більш ніж 8,5 тисяч квадратних кілометрів. Це рекордна площа в історії сучасних війн та конфліктів. Це рекордний показник, коли було звільнено стільки територій. Але це неможливо було зробити, допоки не було сформовано саме тих умов, які максимально були сприятливими для контрнаступу. Та ми бачили, що росіяни, вони спочатку перші дні якось ще намагалися тримати оборону, а потім вони тікали. Та саме втрати російської сторони на Харківському плацдармі були в декілька разів більше, аніж у Збройних сил України. І це при тому, що саме концентрація сил та засобів росіян там була значно більша, особливо в районі Ізюму. Та зараз, коли ми кажемо про саме правобережну частину Херсонщини, ситуація ця мені дуже нагадує саме ситуацію, яка склалась свого часу на Харківщині або на Північному плацдармі. Це Чернігівщина, Київщина та Сумщина. Там також було зосереджено у лютому-березні приблизно 40 батальйонів тактичних груп російських окупаційних військ. Та тоді це також була еліта, найбільш професійні, найбільш боєздатні підрозділи. До речі, також були повітряно-десантні війська, це були підрозділи з найсучаснішою на той час у Росії технікою, модернізованою. Та ми бачимо саме, що оборонні дії Збройних сил України та поступовий контрнаступ змусив їх все ж таки тікати, не дивлячись на те, що в них був такий потенціал. Тому я впевнений, що коли буде сформовано умови для контрнаступу, то він розпочнеться на правобережній частині Херсонщини, а росіяни не зможуть досить тривалий час тримати оборону по тим локаціям, які вони зараз намагаються утримувати, та вимушені будуть саме тікати на лівий берег. Пане Олександре, а можемо зараз сказати, яка кількість населених пунктів досі залишаються під окупацією? Або новоокупованих. По всім окупованим територіям, фактично, ми кажемо зараз про сотні населених пунктів, це ще більше того.
Це навіть не просто сотня, це більше тисячі. Більше тисячі. Скажіть, а власне, коли ми говоримо про тих людей, які вивезли з Херсону, да, оце от імітація депортації, да, або прихована депортація, які є шанси, що вони з тих анап анонсованих повернуться? І яка інформація є у вас, що окупанти роблять з тим нерухомим майном, яке вони вимагали зафіксувати при виїзді цих людей? Чи розміщують там бойові підрозділи, чи розквартировують тих, хто новоприбулий або старо прибули з окупантів. Яка є інформація? Так, дійсно, можемо фіксувати. Це не якісь випадки досить рідкі, а саме це досить часто ми можемо фіксувати те, що вони дійсно розміщують у тих будинках, які залишили їх мешканці, розміщують свій особовий склад їх чи інших підрозділів. Іноді вони навіть передягаються в цивільне, щоб їх не можливо було, наприклад, розпізнавати. Ну, місцеві вони знають, хто де хто в обличчя, фактично, хто є безпосередньо, хто жив у цьому будинку, хто жив у цій квартирі. Але по тим фактам, які ми можемо спостерігати, вони дійсно розміщують свої підрозділи. Чи це є натяк на те, що вони готуються до якихось міських боїв, не виключаю, це не виключно. Але є ось дуже важливий аспект, а саме те, що російські військові, вони в саме форматі ведення бойових дій в місті, вони, ну, м'яко кажучи, недостатньо професійні. Вони поки що не демонстрували якихось професійних навиків, щоб дійсно ефективно вести міські бої, якщо вони тільки це місто або це селище чи населений пункт повністю не зруйнують, а потім його захоплять. А приклад тому, це починаючи з Маріуполя, в якому вони дійсно вели досить неефективні міські бої, якщо тільки не мали підтримки артилерії, а також це Попасна, яку вони повністю зруйнували, а потім тільки захопили. Северодонецьк, де коли вони зайшли в місто, вони фактично несли досить серйозні втрати серед особового складу, тому що наші Збройні Сили України, вони фактично з 2014 року мають досить серйозний досвід підготовки саме до міських боїв, а чого нема у російській армії. Якщо дозволите, а давайте проаналізуємо ще і фактор трун. Я ставила це запитання Золотухіну. Ну, власне кажуть, що фактор трун, які повертаються в Росію, жодним чином не повпливав на російське суспільство. Сьогодні знайшли склад цинкових трун в Білгороді. Там поскладали їх працівники ритуальної служби. Ми ж великі сподівання покладали на те, що от поїдуть пакети чорні, от поїдуть труни в Росію і відмовляться їхати сюди мобілізовані або ж мобілізовані. А ні. Що робимо не так? Я такі надії не покладав, буду відвертий. Тому що я розумів головне. Менталітет, скажімо так, середньостатистичного росіянина, він досить обмежений. Світогляд досить обмежений. До того ж, середньостатистичний росіянин, яких більшість, а це не якийсь реактивний елемент, який може реагувати на ось такі, скажімо так, шокуючі моменти, шокуючу інформацію, шокуючі якісь події. А вони навпаки, вони замикаються у собі, і вони є аморфною масою, яка не готова на протести, не готова на зміни якісь, не готова на те, щоб, наприклад, виходити на вулиці. Якісь одиниці, якісь штучні випадки. Так, дійсно, вони є. Навіть після того, як розпочалася часткова мобілізація, яка так звана часткова мобілізація, бо це повноцінна мобілізація насправді. Навіть після цього ми побачили, як тільки там один випадок, коли застрелили військового комісара, а потім декілька випадків, коли були підпали саме військових комісаріатів, та і все взагалі. А більшість тікали з Росії, так, виїжджали в Грузію, Казахстан, навіть Монголію. Але якоїсь реакції, реактивного елементу, це не було. Не було ніяких протестів масштабних таких, ні. Тобто це лише говорить про те, що росіяни, вони як є, так і залишаються досить аморфною масою, яку
щоб якось розворушити, необхідний куратор, який би їх керував, їм направляв їх. А таким куратором, якщо ми подивимось по історії, починаючи з Російської імперії, продовжуючи Радянським Союзом, закінчуючи Російською Федерацією, був або якась політична, була або політична структура, політична персоналія, або якась силова структура. А тому, коли, скажімо так, на тлі саме поразок російської армії в Україні буде каталізуватися саме конфронтація між силовими структурами, я не виключаю випадку, що одна з силових структур буде використовувати саме цей елемент. Елемент соціуму, елемент маси для того, щоб змінити щось, змістити ту владу, яка сьогодні є в Росії. Але це будуть зовсім інші вже представники цієї силової структури. Від чого, ну, я не думаю, що буде дуже краще. Але буде, як буде. Пане Коваленко, доти на Кінбурзькій косі, це до чого? Це підготовка до глухої оборони, чи що це? Ну, фактично, ми бачимо, як вони намагаються на сьогодні будувати лінії оборони, як на правому березі, так і на лівому березі Херсонщини. Вони намагаються будувати, скажімо так, вони навіть будують лінію оборони є на тимчасово окупованому півострові Крим. Тобто ми бачимо, що вони дійсно готуються до глибокої оборони, розуміючи, що так чи інакше, але правобережна частина Херсонщини їм вже втрачена, вони її не зможуть тримати. Також вони розуміють, що так чи інакше, але буде момент, коли розпочнеться вже контрнаступ в Запорізькій області. Тобто це вже буде напрямок на південь, це лівобережна Херсонщина, Запоріжжя, південна частина Донецької області, а також безумовно тимчасово окупований півострів Крим. Або вони готуються, а також вони не або, а не також готуються безпосередньо до того, що Збройні Сили України можуть здійснювати якісь десантування на лівобережній частині Херсонщини. А вам не здається? Тобто вони... Пане Коваленко, перепрошую, вам не здається ось те, що відбувається на півдні, доти там, і те, що відбувається на сході нашої країни, пірамідки Пригожина, ну це по суті от зараз битва між собою двох армій, офіційної російської і приватної пригожинської. Бо там зводять одні, а там зводять інші. Переважна більшість регулярної армії Росії на Херсонському і південному напрямку, переважна більшість вагнерівців якраз таки на східному напрямку. Ну, а якщо це розглядати раціонально, то це не більш ніж огонь. Я бачу це так. А дійсно, вони можуть там між собою влаштовувати якісь змагання щодо хто більше лінії оборони розмістить, зможе збудувати. Але насправді, який ефект цього? Ефективність, по-перше. Те, що лінії Вагнера, вони не ефективні, ми це вже за ці дні розбирали неодноразово, вже це відомо, що це, ну, в першу чергу, це такий собі піар самого Вагнера. А щодо подій на півдні, то ці лінії оборони, вони також, ну, скажімо так, будуть мати досить сумнівний ефект. Тому це навіть якийсь інформаційний, я б сказав так, має вплив. Тобто продемонструвати споживачам інформаційного фастфуду в самій Росії, а те, що ось бачите, ми готуємось, лінію оборони виставляємо. Ну, тобто, що все ще не пропало, все ще йде за план. Ну, знаєте, тут є хороша новина у тому, що, знаєте, коли пірамідками намагаються врятувати ситуацію, то це той момент, коли піраміди Гордона перемогли піраміду Маслоу. Але якщо ми говоримо про вагнерівців, то давайте будемо відверті у тому, що вони мають специфічне завдання, раз. Вони спрямовані на те, щоб не повернутися на зону, бо ніхто їх там не чекає, два. Ну і третє, вони мають додаткове фінансування. Тобто це є злагоджена система дії артилерії, танків і, скажіть мені, піхоти. Про це кажуть ті, хто з ними безпосередньо воюють, зокрема на Луганському напрямку. І як ви розглядаєте оцей пасаж Пригожина на адресу їхньої генпрокуратури, а давайте заборонимо Ютуб. Для того, щоб що, цікаво? А от я не знаю, мабуть, Євген Пригожин має долю акцій в Рутюбі, тому він
намагаються якось збільшити собі вартість цих акцій. Насправді, ну, Євген Пригожин останнім часом став себе поводити фактично як якась собі такі, така, який медійний персонаж на кшталт того ж самого Рамзана Кадирова, ну, що не зовсім співпадає з його ось статусом, який був до цього, такого собі сірого кардинала, саме серед частних приватних військових компаній, який мав такий собі таємний вплив фактично на ось такі таємні структури, силові структури. Не знаю, що, чому йому так не сподобався YouTube. Мабуть, це саме на хвилі того, що ми чули, як вони намагалися вже Telegram заблокувати, але це їм все одно не вдалося. Тому зараз вони змагаються. А хто який ще там може зробити якісь пропозицію, а давайте заблокуємо ще щось. Facebook, там, наприклад, Twitter, там, і ще якусь соціальну мережу. Ну і ще один елемент для того, щоб продемонструвати, що ця країна не забаром, але все ж таки вона буде під залізним занавесом. Пане Олександре, а що, якщо ми говоримо про ситуацію на Луганському і Донецькому напрямку, окрім того, що взяли під контроль трасу, ту саму, за яку билися всерйоз, окрім того, що в чергове вони взяли Бахмут, який беруть уже 130 раз і взяти ніяк не можуть, що ще, на що маємо звернути увагу, як змінилася тактика і поведінка ворога? Півтори хвилинки у нас. Так, ну дійсно, Бахмут та Авдіївку їм не вдасться окупувати, це фактично, їм не вистачає для цього ресурсу. Але змінилось ось що, вони розпочинали саме в Бахмуті наносити більше ударів по цивільним об'єктам, по самому місту. А це використовують російські окупанти під час того, коли вони вже не можуть змінити ситуацію. Це також багато про що каже. А щодо траси Р-66 Сватова-Креміна, то найголовніше це те, що цю трасу вже перерізано, є вже фізичний контроль. А якщо це зроблено, то можемо чекати найближчим часом більш активних та інтенсивних дій вже безпосередньо щодо напрямку Креміної та Сватове з боку Збройних сил України. Пане Олександре, вам спасибі. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був із нами. Дякуємо, що були нам Україна.